osvietlili var viesti, ošte što Izraj, zalitao se u imisto, a znam ako laja. Molode! Veče стане на порозі, з'явиться дідусь на одозі. Не втомишся за віки, важкі носять лантухи. Тіша діда, чим ні діти, буде їм з чого радіти. Миколаїсі чекають, подаруночки шукають. Хай добро приходить в дім, щастя і злагоди усім. Темна нічка наступає, снігом білим засипає. Всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. В хаті двері відкривай, іде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радость, свято, поважання. Щоб у кожній хаті всі були багаті. Щоб у кожному домі всі жили в любові. Thank you.